громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Місцева влада повинна вирішувати ті проблеми, які стосуються її населення, захищати її права, відстоювати її обов'язки і більше спілкуватися з нею і вирішувати ті питання, які дійсно є нагальними, які турбують наші людей, наше населення, наших дітей, наше майбутнє. Проблем дуже-дуже багато. Це і дивіться, це і дороги наші, які знаходяться, на жаль, в не дуже цьому задовільному стані, тому що було проведення водопроводу по нашому, це дороги перериті, де можливо було зробили це як грейдування, те саме доріг, десь підсипали, десь засипали, але хотілося, що раз уже проведено в нас є газ, освітлення, хотілося, щоб вулиці були заасфальтовані. Це набагато повисить добробут нашого населення, що люди зможуть спокійно рухатися по гарній новенькій дорозі. Ну, але, на жаль, підтримки ми поки не отримуємо від нашої влади, від нашого. Це поки такі проекти у нас, вони розглядалися, але, на жаль, підтримки не отримали. Місцева влада повинна вирішувати, щоб був порядок в селі. Цвіт горів, щоб, ну, за порядком дивитися, щоб люди ходили, як люди підуть, щоб обращення до людей було. Дороги вони в нас мали робити, насипати дороги, насипні. Проект зробили, а не розрішають, тому сказали, що денег в нас нема. Благоустрій села повинно, в першу чергу, зробити доріжки, поприбирати в селі, бо у нас бур'яни, везде кругом бур'яни. Проблеми, які стосуються безпосередньо народу, який тут живе, нашого населення, це медицина, це освіта, це культурне життя. І це, ну, соціальна допомога, яка має бути для кожного двору, для кожної людини, бо в кожної людини свої потреби. В першу чергу це проблеми, які, ну, так як вода, світло, в нас, в принципі, більш-менш це все приведено до ладу. Школи, садики, медицина. Це те, що, ну, що починається село в першу чергу, громада і наші діти, ну, також медицина. Я думаю, це перші, ну, в першу чергу. Дожні вирішувати, як то кажуть, проблеми села, щоб світло було, щоб клуб відремонтували, бо відремонтували тільки маленький зал, а великий зал увесь висить, ліс вроді б то привезли, так нічого не робиться. Як в нас був председатель сільського совету, він вирішував проблеми. Ми до нього обращались, що в нас не було пройти на Олімпійську вулицю, він кинув трубу і насипну зробив дорогу. Ми до нього звертались за воду, що води нема, скільки він нам воду ми завозили. Він пройшлий год зробив нам воду. Ми зробили ями на щочики, він нам сказав. Все ми зробили, він нам зробив за один сезон воду. Зараз люди круглий год пользуються водою. У нас в селі проблема одна, що було світло, вода і газ. Все, більш другим проблем, всі останні проблеми ми розв'яжемо самі.